Сьома ранку студенти та викладачі поспішають на ранкову гімнастику. Тут має зібратися до 700 осіб. На стадіоні прохолодно, роса ще не спала, а спудеї, власне, ще й не зовсім прокинулися. Однак щойно зазвучали перші акорди ритмічної музики, всі починають енергійно рухатися. Тетяна Маянцева в академії навчається другий рік. Каже, такі заняття фізкультурою допомагають успішному навчанню. Перше, можливо, якийсь стимул, що бачу, скільки людей вітає, і собі хочеться навіть вранці частіше робити зарядку, просто підтримувати це. Для Антона це зарука його звична зарядка – це щоденна нелегка сільська праця. Майбутній культуролог не цурається роботи, тому часу на відвідини спортивних гуртків не завжди вистачає. Однак, коли в академії відбуваються подібні спортивні свята, завжди їх відвідує. Дуже цікавий захід, подобається, спортивний, енергійний. Добре. У виші не відокремлюють спорт від навчання. А шейпінг, який коригує фігуру та підвищує тонус м'язів, в академії полюбляють всі. У нас дуже популярний шейпінг. В академії шейпінг, я вам скажу, що на парах взагалі постійно багато людей. Зал просто забитий, дуже подобається їм. Окрім моральної підтримки, у виші тих, хто дотримується здорового способу життя, заохочують ще й матеріально. Якщо спудей не курить і не вживає спиртного, він може розраховувати на додаткові 200 гривень до стипендії, каже ректор. Скажімо, якщо з першого курсу зараз прийшли, ми перерахували, там є біля 25 чоловік, які палять цигарки, то, повірте, можете прийти через місяців два, з них принаймні буде п'ятеро палити, через рік з них не буде палити ніхто. Я в цьому впевнений, тому що цей загальний мольбут здоров'я і зберігання себе впливає на всіх. Ректор запевнив, що такі спільні спортивні уроки стануть в академії традиційними, якщо, звичайно, знайдеться час та дозволятиме погода. Алла Сищук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».